Тауриси для України як відповідь на обстріли Росії українських міст. Вольфганг Ішінгер, колишній керівник Мюнхенської безпекової конференції, закликав Захід висунути Росії ультиматум. Який саме і хто ще вимагає від канцлера Шольца нарешті передати українському війську німецькі далекобійні крилаті ракети? Тетяна Логунова розкаже про це. Ультиматум для Росії. Висунути його Москві пропонує колишній багаторічний керівник Мюнхенської безпекової конференції Вольфганг Ішінгер. Один з найавторитетніших європейських фахівців у сфері безпеки сформулював його так. Якщо Росія ще раз атакує цивільні об'єкти в Україні, вже наступного дня офіційний Київ отримає від Заходу ракети. Наприклад, німецькі далекобійні крилаті «Тауруси». Вони здатні вражати цілі на відстані 500 кілометрів і створені для знищення найбільш захищених об'єктів, таких як бункери, командні пункти та склади з боєприпасами. Повторюю своє питання. Чому Захід не переходить від пасивної до активної дії? Послання Путіну має бути таким. Ще одна атака на цивільні українські об'єкти, і наступного дня Україна отримає, наприклад, «Таурус». Ваш вибір. І так далі, і так далі. Чому ми не працюємо на випередження? Погана стратегія. Ультиматум Ішінгера – це реакція на масштабний ракетний обстріл Росії українських міст напередодні Нового року. Після ударів по Києву, Харкову, Одесі та Львову негайно дати Збройним силам німецькі далекобійні крилаті ракети Олафа Шольца закликали і депутати Бундестагу. Зокрема, Норберт Рьотген, член парламентського комітету із зовнішньої політики. Росія знову накриває Україну хвилею терору і свідомо спрямовує свої атаки проти цивільного населення. Німеччина має нарешті надати зброю, яка дозволить Україні знищити склади зброї та лінії постачання за лінією фронту – «Таурус». Дати українському війську «Тауруси» Олафа Шольца вже рік просять офіційний Київ, німецька опозиція і навіть представники партії, що входять до урядової коаліції. Утім, німецький канцлер все ніяк не наважується ухвалити це рішення. І на питання про далекобійні крилаті ракети відповідає приблизно так. Коли війна триває так довго, ми не припиняємо постійно оцінювати ситуацію. При цьому ми завжди враховуємо, що передбачає наша Конституція, які в нас є варіанти дій. І це, зокрема, означає, що ми повинні гарантувати, що не буде ескалації війни і що Німеччина не стане частиною конфлікту. Що саме зупиняє Шольца, раніше пояснювали журналісти. Причин кілька. Канцлер начебто боїться, що Україна використає «Тауруси» для ударів по Керченському мосту, що розлютить Путіна. Крім того, для програмування «Таурусів» німцям доведеться відрядити в Україну військових Бундесверу і передати геодані російських цілей. А це, на думку Шольца, означатиме більш активну участь Німеччини у війні. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.